І у Києві друзі змінили час продажу алкоголю. Відтепер, від сьогоднішнього дня, його можна купити в магазинах з 11 ранку до 19 години вечора, а не до 16, як було ще до вчорашнього дня. Придбати спиртне в закладах громадського харчування, барах і ресторанах можна, як і раніше, до 22:00. Нововведення набуло чинності від сьогодні, 2 червня. І раніше в КМДА заявляли, що столиця зацікавлена в поповненні бюджета міста, і це можливо лише за умов максимальної відкритості ведення бізнесу.